Відкрити нових цікавих виконавців для широкої публіки, зробити своє рідне популярним та модним. Таку мету поставили перед собою організатори конкурсу IF Music Awards. І сьогодні перший випуск щоденника цього тривалого дійства. Я лечу до тебе, чуєш, ти чекаєш день. Організація «Слухай Франківських», яку заснував депутат міської ради Володимир Олійник, запросила до співпраці музичну редакцію телебачення «Галичина», і ми радо долучилися до проекту. Учасники, молоді артисти, в першому відборі змагалися у номінаціях «Поп» та «Естрада». Одна з головних вимог – оригінальний твір, не переспів чужого репертуару. Я дуже люблю цього автора, він мій викладач, надзвичайно талановита віртуоз, надзвичайно талановита людина, тому я вирішила, це шанс показати його твори, щоб його пам'ятали, щоб його не забували. І я десь розуміла, що, можливо, це вже не в тренді, так скажемо, але все одно я це показала. Я взагалі працюю в медицині, це для мене хобі, так що... Для мене ніколи не було важливо заняття якогось місця, бо завжди в кожен час є якісь свої побажання і мода в тому числі. От такі танцювальники, як зараз, звучали більш популярні, ніж та пісня, яку співала я, принаймні в цьому конкурсі. До складу експертного журі увійшли музичні редактори телеканалів та радіостанцій, люди, від яких значною мірою залежить те, що бачить та чує загал, те, що стає популярним. Справді, я не знала, що мене тут чекає, я думала, конкурс, франківський конкурс. І десь посеред конкурсу якась така гордість. Чесно кажучи, я звикла, коли я росла в цьому місті, я росла на місцевих виконавцях, я звикла пишатися своїм містом. Можливо, такі конкурси, вони потрібні все-таки. Я хочу, щоб покоління, які зараз ростуть, щоб вони так само пишалися тими, хто співає франківську. Тому що фірми, насправді, і хороших виконавців в нас є багато, але дуже мало площадок, де вони можуть себе показати. Чого не знаю я? Були учасники, які приємно вразили журі вокалом та оригінальністю репертуару.
почуться. Звучало чимало цікавих пісень, над виконанням яких ще варто попрацювати, аби вони були справді на рівні. Ми звикли бачити тільки ту людину, яка є на сцені. Ми не знаємо, хто стоїть за цим всім. А за цим всім стоїть завжди шалено велика команда. Тих, хто створюють єдиний образ, тих, хто створюють музику, саму пісню, аранжування цього всього, хто записує врешті-решт цю фонограму. Це дуже насправді важливо. І цих облич ми не знаємо. І зараз є такий привід познайомитись. Сьогодні якраз мені журі дало зауваження, що треба трошки, можливо, поміняти стиль музики, що треба більше танцювальний підходив для цього жанру. І я думаю, що прислухаюсь до журі, буду в такому стилі саме працювати. Хочу завжди бути поруч ти, помір з тобою, і будеш ти ми щасливіші на землі. Тож, після першого відбіркового туру до півфіналу увійшли Діана Білан, Христина Юрчило, Вікторія Шостак, Соломія Варениця та Тетяна Феденько. Наступні відбірки будуть щочетверга до 28 квітня. Зголоситися до участі в них можна на сторінках «Слухай Франківських» у соцмережах. Наші щоденники для вас щовівторка.